Thank you.
Thank you.
行，跟那啥，咱得关系不错。你，你不知道的。啥？сейчас скажу малому хай сходу сам. А что, нельзя? Это же нельзя. Да, завтра буду спать, а сюда на машине. Всякие. Что, ты да? Да, да, я просто хочу, это все нормально будет. Ты же? Это будет нормально. То есть я вот так. Все. Нормально. Мы же завтра уезжаем, только раз. Я тоже. Вы будете ехать поездом сегодня, скоро. Або приїхати до Азнахівка, і завтра ще туди, в Київ, машину. Я думала, що ще на білетах. Туди ще на завтра? Туди. Ну, тривалося їхати поїздом. А, ми ж теж. Так, і мені кажуть, ви вже білети, що зараз висилаю, мені не ходить. Я думала, що я хочу, ну, це білети, я не їду з кого, я не знаю. Ти сам скажеш? Чому це? Чому спів? Чому спів? Hare Krishna, Hare Krishna,
Thank you.
Та ні, я з ним білети здобув. Здобув? Здобув.